Дніпропетровська обласна державна адміністрація звітувала в останній раз у цьому році. Радник голови області Юрій Голик розповів про досягнення 2016. Їх виявилося чимало, однак чиновники критичні до себе та зазначають, що на наступний рік заплановано набагато більше. А найбільшим досягненням вважають будівництво водоводів у віддалених частинах області. Деякі з населених пунктів не були забезпечені питною та технічною водою протягом 30 років. Усього проклали 380 кілометрів труб. Також пан Голик акцентує увагу на ремонті шляхів. Цього року за обласний кошт відремонтували понад 150 соціально важливих доріг. Витратили на це більше півмільярду гривень. А для того, щоб мешканці регіону могли подивитись на стан доріг того чи іншого міста, представники ОДА запустили інтерактивну карту. Окрім цього сервісу, чиновники презентували ще декілька, які торкають екології, соціальних послуг тощо. Всі посилання можна знайти на сайті Дніпропетровської облдержадміністрації. Придбали обласним коштом 32 одиниці комунальної техніки та понад 100 одиниць сучасного медичного обладнання для 12 лікарень Дніпропетровщини. Відремонтували та звели 20 садочків і навчально-виховних комплексів. Найбільша гордість, за словами пана Голика, дитячий садок у Слобожанському, який відкривав президент України. Бюджет області в цьому році перевиконали на 15%. У регіоні немає жодного населеного пункту, який би не виконав назначений план. Окрім ремонтів і соцпідтримки, область займалась проектами з енергоефективності. За планами 2016 року звели сонячну електростанцію в місті Підгороднє. Також у регіоні побудували 21 котельню. Три міста перейшли на альтернативні типи опалення. Наступного року чиновники мають за мету побудувати ще одну сонячну електростанцію у Нікополі. Культурній сфері також припало багато уваги. У цьому році регіон і місто, зокрема, приймало спортивний фестиваль для ветеранів АТО «Ігри героїв» та музичний фестиваль «Пісні народжені в АТО». До самої ОДА приїжджали відомі блогери та письменники. Загалом, за словами Юрія Голика, команда Валентина Резніченка зробила багато роботи та зупинятися не планує. Навпаки, обіцяє перевиконати результати 16-го у майбутньому. В прошлом году было создано 16 объединенных территориальных громад. По плану перспективного развития территории их должно быть 84. Мы планируем закончить этот процесс в следующем году, и область будет первая, которая закончит процесс территориальной децентрализации. Бюджет области был перевыполнен в этом году на почти 15%. Было большое перевыполнение по объединенным территориальным громадам. Мы считаем, что это связано с тем, что у них не было базы для сравнения, они не знали, как правильно бюджетироваться. А позиция руководителя региона Валентина Резниченко, что большое перевыполнение фактического бюджета означает его некачественную подготовку перед принятием. Надеемся, что в этом году мы научили все территории правильно бюджетироваться, и у нас в среднем там по области 10-12% перевыполнения сохранится.